Промедіка – професійна медична техніка від компанії Медхаус Швайц, Швейцарія. Автоматичний тонометр для вимірювання артеріального тиску та пульсу Superb. Технічні характеристики та спосіб застосування. Промедіка Superb – це зручний та повністю автоматичний цифровий вимірювач артеріального тиску, а також пульсу за допомогою осцилометричного методу вимірювання. Автоматичний тонометр Промедіка Superb розроблений швейцарськими науковцями за всіма рекомендаціями ВООЗ. Є надійним, точним та простим у використанні. Зручний ергономічний дизайн приладу дозволяє легко тримати його в руках та зручно встановлювати на поверхні. Технологія виявлення аритмії показує порушення серцебиття під час вимірювання тиску. Кольоровий індикатор рівня артеріального тиску допомагає самостійно визначити відхилення від норми. Технологія AVG запам'ятовує значення трьох останніх вимірювань та дає змогу отримати більш точні дані про рівень артеріального тиску. Великий дисплей з LED-підсвіткою дозволяє використовувати тонометр людям з поганим зором. У комплект входять електронний блок вимірювання, комплект батарейок, велика конусна манжета розміром 22-42 см, інструкція з експлуатації, гарантійний талон з гарантією від виробника 10 років. А також зручна сумочка для переносу та зберігання приладу та мережевий адаптер, що дозволяє тонометру працювати не тільки від батарейок, а й від розетки. Вимірювання тиску. Вимірювання слід проводити сидячи у спокійній обстановці, спершись на спинку стільця, після 5 хвилин відпочинку. Обов'язково проводьте вимірювання на голій руці, без одягу. Одягніть манжету на ліве передпліччя. Щільно, але без зусиль затягніть ліпучку на плечі. Розмістіть трубку у центрі руки, в продовження середнього пальця. При цьому нижній край конусної манжети повинен бути на 2-3 см вище ліктьового згину. Увімкніть вимірювач натисненням кнопки On-Off. При натисканні кнопки на дисплеї з'являються всі символи. Вимірювач готовий до вимірювання і автоматично накачує манжету. По досягненню достатнього тиску для вимірювання пристрій повільно стравлює повітря з манжети і виконує вимірювання. На LED-дисплеї відображаються результати вимірювань – систолічний, верхній, діастолічний, нижній тиск та частота серцевих скорочень. Якщо вимірювач виявив нерегулярні серцеві скорочення, додатково блимає індикатор аритмії у вигляді серця на екрані. Для автоматичного завершення не натискайте жодну з кнопок. Вимірювач автоматично відключиться протягом однієї хвилини, або можна його вимкнути самостійно кнопкою On-Off. Вимірювач має технологію збереження пам'яті на 90 останніх вимірювань для двох користувачів з показниками вимірювання, що зручно для повноцінного користування приладом у родині. Промедіка – професійна медична техніка, Швейцарія.